Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок. Справи у Путіна з передвиборкою йдуть, направду, не дуже. Невірні росіяни подекуди відмовляються голосувати, а витрати на оленів та снігоступи взагалі колосальні. Адже команда диктатора вправно дала й кілометри неосяжної батьківщини, щоб отримати підписи тих, хто не вміє писати. До того ж, є ризики, що поки агітатори повернуться десь з Ненецького округа, обирати президента РФ будуть вже наново. К сожалению, не у всех граждан есть возможность прийти в исполком Народного фронта, где мы стационарно принимаем подписи. Поэтому мы выехали в поселок Горнокнязевск. Сегодня мы находимся в оленеводческом стойбище. Сюда мы приехали по просьбе наших оленеводов. Здесь вся бригада поставила подпись. От кажуть, що в росіян проблеми з унітазами. А це неправда. Подекуди вони є. І щасливі власники, щоб продемонструвати власну винятковість, цей здобуток цивілізації радо демонструють сусідам. А на Кіровщині вагнерівець повернувся з війни і вбив пенсіонерку. У Нижегородській області військовий прийшов у відпустку та зарізав дружину. У Приморському краї герой, що повернувся з війни, до смерті забив табуреткою товариша по чарці за критику вигаданої СВО. Та нічого страшного, то просто у хлопців після так званої спецоперації пріоритети помінялися. Дуже багато пріоритети життєві вистраюються по-другому. Здесь уже не будешь прыгать без штанов на каких-нибудь там мероприятиях, понимаете? Самого ж бункерного діда санітари знову випустили непідготовленим. Владимир Васильович в результаті забув, де він знаходиться і що казав кілька днів, а хоча і кілька хвилин тому. Разрешите попросить вас оставить вашу подпись на толстовке с вашей цитатой. Такие толстовки будут отправлены в региональные штабы. Это я так сказал, как? Пожалуйста. Спасибо вам огромное. Спасибо. Глибока аналітика геополітики в Росії неможлива без міцного засосу і блювоти. Яскравим прикладом цього поєднання пропагандисти назвали Брежнєва. Але про всі фахові висновки раша-політологів з використанням образливих слів і демонстрацією гомофобії по порядку. Зеленський і Запад, вони схожі на двох мужиків, які обнялись, цілуються в засос. Нет. Ну зачем? Ну, Брежнев с Хонекером целовались. Ну, не, они не политическая засосы. Аналитика. Да. Ну, вот они целуются. Нормально, что ты. Они целуются. Слушайте, надо называть вещи своими именами. Хорошо, можете считать их. В Европе это популярно. Вот они целуются в засос, но при этом их обоих тошнит. Но объятия они не разжимают. И поцелуй тоже не расторгают. Вот это две стороны. Ну от про тошніт він дуже доречно підмітив, як на мене. А от засоси – це завжди дуже і дуже цікаво, що у них там відбувається. Це залишилося, мабуть, вже за кадром.